Обласні чиновники закликають оформлювати субсидії, адже незабаром початок опалювального сезону. Загалом в нашій області пільги на оплату комунальних послуг мають 120 тисяч сімей. Претендувати на субсидію можуть ті, у кого прибуток не перевищує прожитковий мінімум. Зараз він 1108 гривень. Також оформити знижку на теплопостачання можуть і родини з інвалідами та непрацездатними. Всі документи слід подавати після 1 жовтня. І за кілька тижнів вже матимете пільги. Для того, щоб чоловік міг отримати житлову субсидію, сім'я уполномоченному от этой семьи достаточно прийти в управление труда и социальной защиты населения по месту регистрации, заполнить заявление и декларацию о доходах установленного образца.